Весело, корисно, а головне – безпечно. Саме так можна описати діджитал-центри, які відкривають у нашому місті. Останній з яких розпочав свою роботу у Палаці дитячої та юнацької творчості «Гори Цвіт». Від простору малеча залишилася у неабиякому захваті. Адже тепер вони знайшли місце, де можна навчатися та розважатися одночасно. В цьому просторі я не вперше, і я люблю найбільше робити фігурки з 3D-ручкою, грати в настільні ігри. Тут можна робити домашні завдання і приєднуватися до онлайн-уроків. Я знайшла спілкування, тому що тут дуже багато дітей, з якими можна знайти спільну мову. Буду продовжувати сюди ходити. У центрі діти від 5 до 18 років можуть знайти собі заняття до душі. У цифровому освітньому просторі школярі мають змогу попрацювати за комп'ютерами, зробити домашнє завдання, а також корисно проводити свій вільний час, беручи участь у гуртках та ігрових заходах. Адже простір облаштований усім необхідним – ноутбуками, планшетами, фліпчартами, проектором та настільними іграми. Окрім того, діти можуть створити об'ємні фігурки улюблених героїв за допомогою 3D-ручки та пластику. Попри труднощі, пов'язані з воєнним часом, місто продовжує турбуватися про маленьких криворіжців та новоприбулих жителів нашого міста, розвиваючи освітню сферу. За підтримки Save the Children in Ukraine у Кривбасі створено два нові цифрові освітні центри. У Палаці дитячої та юнацької творчості «Гори Цвіт» Покровського району та Центрі дитячої та юнацької творчості «Сонях» Саксаганського району. Наша мета, щоб криворіжські діти отримали сучасні знання і навички. Для цього ми впроваджуємо новітні підходи. Наше місто є одним з лідерів в Україні по впровадженню таких підходів. І зараз ми вже відкриваємо 32-й навчально-освітній простір, в якому діти можуть ще й творчо розвиватися. Зокрема, 16 з них – це цифрові освітні центри. Тут діти можуть отримати психоемоціональну, психосоціальну підтримку, навчатися, якщо в них немає там власних гаджетів, таке буває, на жаль, в тому числі в родинах вимушених переселенців, і взагалі спілкуватися, отримати нові навички, спілкуватися в безпеці. Заняття у просторі проходять у будні дні з 9 ранку до 18 години вечора. Окрім того, у закладі подбали і про безпеку малечі. Адже у Городцвіті присутні два укриття на 170 осіб. Завдяки цьому діти можуть займатися в гуртках у змішаному форматі, як онлайн, так і офлайн. Анастасія Костенюк, Едуард Лушпенко, Перший міський.